І знову шоколадна випічка. Вітаю, мене звуть Ірина, і цього разу пропоную приготувати ніжну сирну масу з білим та чорним шоколадом, вкриту шоколадним бісквітом. П'ять яєць та 100 грам цукру збити у пухку масу. Додати 350 грам молока, 2 пачки кожна вагою 40 грам сметанкового пудингу або 80 грам кукурудзяного крохмалю, масу вимішати. Один кілограм перетертого кисломолочного сиру вимішати з яєчною масою. Білий та чорний шоколад порізати та розтопити на гарячій водяній бані. Сирну масу розділити на дві рівні частини, кожна приблизно 880 грам. До однієї додати білий шоколад, до іншої – чорний. Готуємо шоколадний бісквіт. 4 яєчні білки збити у густу масу. Додати 100 грам цукру, продовжити збивати. До топленого чорного шоколаду додати 4 яєчні жовтки, 20 грам олії та 5 грам розпушувач випічки. Масу вимішувати недовго. З'єднати білкову та шоколадну маси. Яєчно-шоколадну суміш вимішати з 80 грамами борошна. Форму 32x24 вистелити пергаментом. У форму викласти сирну масу з чорним шоколадом. Зверху викладаємо сирну масу з білим шоколадом. На сир вилити шоколадний бісквіт. Випікати 1 годину при 180 градусах. Після випічки сирник залишити в формі до вистигання. Охолоджений вийняти з форми.
Свіжовипечений сирник має дуже ніжний, делікатний смак, насичений шоколадом.